Я з вами цілком не погоджуюсь, коли ви говорите з своєї колокольні, але я розумію, що можна зараз захищати. Вас цікавить, що наступні президентські вибори. Ви на себе навіть не хочете брати, ви хочете йти в опозицію. А я хочу, і, можливо, так ще відсотків 80 народних депутатів у парламенті, хочу, щоб ця держава розвивалася. Якщо необхідно, треба завтра голосувати, і це нехай буде останнє голосування, то треба голосувати. Пропонували рішення, наприклад, закон про нові вибори. Питань нема, але ви не проголосуєте за нього. От в чому питання. Потім запитаєте мене, чи особисто я зараз до вас звертаюся як до представника політичної сили блоку Петра Порошенка. Що цей закон дає можливість? Якщо, наприклад, в Верховній Раді всі зрозуміють, що прийнятий закон по пропорційній системі, коли люди йдуть партіями на вибори, то повірте, зовсім по-іншому почне себе вести Народний фронт, деякі члени партії «Відродження», а воля народу по-іншому, і мажоритарники. І це стабілізує парламент і виведе нас на приймання. Дякую. То вони будуть зацікавлені в вирішенні нинішнього складу парламенту. Фактично, колезі не потрібно. Дякую. У нас мало друзі, одна хвилина. Коротко, висновки все ж таки. Відставки уряду і формування нового, призначення формування нового уряду цього тижня можна чекати чи ні, пане Павло? Ми будемо надіятися, що в нас запуститься цей механізм і відставка уряду відбудеться. І це базова зараз річ, яку потрібно зробити, щоб робити якісь наступні кроки в політиці. Дякую, пане Олег. Я вважаю це першим кроком в парламенті. Навіть можна почекати з усіма іншими законодавчими актами. Це треба зробити, тому що є очікування українського народу щодо перезавантаження Кабінету міністрів. Це мінімум, програма мінімум на цей тиждень, програма максимум, ми маємо енну кількість законодавчих актів. Дякую, пане Ігор, завтра порядок денний подумати, що... Ви знаєте, мені здається, що це є закате питання, тому що я скажу, що якщо парламент не виробить для себе технічне завдання для уряду, як має розвиватися країна, і не для того нормальних виконавців, тобто Кабінет міністрів, то чи не беруть завтра нового прем'єра, чи не беруть, все одно країна котиться до політичного конфлікту, який може бути вирішений тільки через вибори. Дякую. Ну, ми ретельно стежитимемо за наслідками сьогоднішньої зустрічі, в тому числі в адміністрації президента, і за завтрашнім початком роботи парламенту після тижневої перерви. І розкажемо, обговоримо це все завтра о 19:30 ток-шоу «Че». Пишіть нам на електронну пошту «Че24@Укрнет». З вами був Єгор Чечерина. Зустрінемося завтра о 19:30. Сучасний ритм життя, незбалансоване харчування можуть стати причиною запору. Але є Дуфалак. Дуфалак діє подвійно. Раз. Дуфалак м'яко висуває запорні, два